Підбити інформаційну риску 2 березня мої колеги вже готові. Настав час дізнатися про головні новини четверга. Вітаю! Без фінансування, ремонт автошляхів, дорожній колапс, ями до колін, мораторій на вивіз кругляка, розвиток галузі, отрутохімікати, загроза здоров'ю, військові навчання, уроки патріотизму. 1 березня на Донбасі у зоні АТО загинув один український військовий, ще 9 отримали поранення. Загалом бойовики здійснили 118 обстрілів по позиціях захисників України. Про це повідомляє речник штабу АТО Леонід Матюхін. На Донецькому напрямку з танків, мінометів, БМП та гранатометів російські окупаційні війська обстрілювали Авдіївку. З мінометів та гранатометів Невельське, Луганське, Новоселівку 2, Зайцеве, Новгородське, Піски, Кам'янку. По Луганському вогонь вели БМП окупантів, також снайпер. З протитанкових ракетних комплексів загарбники обстрілювали Троїцьке. На Маріупольському напрямку танк, артилерія та міномети обстрілювали Красногорівку. Також 122-мм артилерія вела вогонь по Широкиному та Водяному. З мінометів по Новотроїцькому, Богданівці, Павлополю та Чермалику. З гранатометів та стрілецької зброї обстріляли знову ж таки Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Широкиному, Мар'їці, Новотроїцькому та Водяному вели вогонь БМП противника. На Луганському напрямку зі 152-мм артилерія також танків обстріляли Троїцьке, а зі 122-мм – Кримське. Зі 120 та 82-мм мінометів – Новозванівку, Катеринівку, Золоте, Оріхове та Троїцьке. На Олександрівку, Новозванівку, Малинову, Станицю Луганську та Катеринівку – з гранатометів та стрілецької зброї. По Кримському стріляли БМП. На шахті у Сколівському районі Львівщини сталася аварія. Загинули 8 гірників. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив прес-секретар президента України Святослав Цегулко. За його словами, про аварію президентові повідомили глава Львівської ОДА і керівник ДСНС. На шахті працювали 172 гірники, на аварійній ділянці – 34. З них 8 загинуло, 6 із травмами підняли на поверхню. Доля 20 гірників залишається невідомою. Причина завалу встановлюється. Закарпатські дороги забезпечують фінансуванням лише на 10%. Таку інформацію оприлюднив сьогодні начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попович під час брифінгу у Закарпатській ОДА. На утримання і ремонт доріг у 2017 році область попросила 4 мільярди гривень. За попередніми даними, планують виділити для Закарпаття тільки близько мільярда. Більше інформації в сюжеті. Зима закінчилася, а її наслідки нікуди не зникли. Це визнав і начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попович. Посадовець каже, катастрофічна ситуація пов'язана в першу чергу з фінансуванням та наводить простий приклад. Із майже 3348 кілометрів доріг, які знаходяться на балансі відомства, в минулому році вдалося відремонтувати суцільними ділянками тільки 25 кілометрів. Хочу наголосити, за минулий рік служба використала 184 мільйони гривень. Із них на поточні середні ремонти пішло 76 мільйонів, інші на експлуатаційне утримання, поточний дрібний ремонт. Ми зробили практично за минулий рік за ці кошти біля 25 кілометрів не капітального ремонту, а поточного середнього. Через брак фінансування повністю відремонтувати дороги в області неможливо. Як наголосив посадовець, дорожники змушені робити так звані ямкові ремонти, аби охопити якомога більше шляхів. Однак ця практика неефективна і доказ цьому сьогоднішні закарпатські дороги. Ми в такому глухому куті, що ми повинні, хочемо ми того чи не хочемо, не відмовлятися від того ямкового ремонту. І це було офіційно заявлено і головою «Укравтодора» вчора на брифінгу, який давали з міністром інфраструктури. Нікуди не можна відійтися. У нас вже голова «Укравтодору» поляк, він сказав, що такого, як ямковий вида, як ямковий ремонт у поляків давно немає. Але побачивши, вивчивши, проаналізувавши ситуацію, він сказав, що і цього року, і мабуть, останні 10 років нам від цієї ситуації нікуди не дійтися.
Однак служба автомобільних доріг у Закарпатській області з надією дивиться в майбутнє. Область чекає близько мільярда гривень, які повинні надійти за рахунок кредитних коштів і держбюджету. Щоправда, ця цифра поки що тільки на папері. Сьогодні говорити про реальні суми можна тільки в розмірі 113 мільйонів гривень, які вже підтверджені офіційними документами та підуть на середній ремонт дороги Чепа Петрово, пункт пропуску Велика Полать, що на Виноградівщині. За ці кошти, які у нас будуть виділені на цей рік, ми плануємо особливу увагу звернути на дороги державного значення. Це дорога Київ-Чоп, хочемо від Львівської області до Мукачева, де сама більша інтенсивність руху і де потрібно зробити негайно поточні капітальні ремонти. Це від Чопа до Ужгорода плануємо зробити, якщо все буде фінансування в нормі. Потім ми хочемо повністю, якщо нам вдасться, із 209 кілометрів, які налічує автомобільна дорога Мукачево-Рогатин-Львів, це від Мукачева до Рахів і на Франківську ту сторону, відремонтувати не менше 100 кілометрів. Однак, навіть якщо і фінансування і буде таким, як передбачається, задовольнити закарпатців якісною дорогою в повному обсязі не вдасться. Для цього, зі слів посадовця, щорічно потрібно виділяти близько 2 мільярдів гривень, аби хоча б через 10 років мати артерії, які б відповідали європейським стандартам. У Вилоку на Виноградівщині ями на центральній дорозі вирішили засипати піском та дрібним гравієм. Як відомо, така технологія боротьби із вибоїнами нічого не дає, а гроші за ремонт спишуть, кажуть місцеві. Нещодавно ми вже розповідали, що подібну практику дорожники використовували і в Кам'ятах, засипаючи у калюжі гравійну суміш. Про жахливі дороги, які ведуть від Виноградівщини до державного кордону, говорили немало. Наразі жителі прикордонного селища Вилок вирішили оголосити акцію протесту. У суботу, 4 березня, вони протестуватимуть проти жахливого стану доріг. Таку інформацію нам надали користувачі соцмереж. У службі автомобільних доріг цього року обіцяють виділити в рази більше грошей на ремонт шляхів. Однак, чи вистачить цих коштів, щоб відремонтувати хоч третину дірявого полотна на Закарпатті – питання відкрите. В якому стані дороги в Віршавському районі та які фактори впливають на якість автошляхів – дивіться у наступному сюжеті. Після зими шляхів не стало і в Віршавському районі. На центральній дорозі в самому серці міста ями місцями до коліна автомобілі тут не можуть розминутися. Ця дорога у сфері відповідальності Іршавського райавтодору. Дорожнього колапсу, кажуть у райавтодорі, слід було очікувати, адже шляхи не ремонтували з 91-го року, в той час, коли кожні 5 років мають робити поточний, а кожні 10 років – капітальний ремонт. У Варшавському районі маємо 220 кілометрів доріг, які були побудовані десь в 70-х роках минулого століття. Відповідно, ці дороги вже зношені. Вони потребують капітального ремонту. Ямковий ремонт – то є аварійний, то є тимчасово. Якщо не виконати і не зробити роботу по капітальному ремонту, то така ситуація буде на другий рік. Ямковий ремонт тимчасовий, його роблять, аби уникнути аварійності. Саме тому навесні ями, що латали минулої осені, стали ще більшими, а дороги – ще гіршими. Після будівництва дороги має бути через 3-4 роки, залежно від категорії дороги, має бути проведений поточний середній ремонт, тобто влаштуванням або поверхневої обробки, або тонкошару покриття. Потім через 10 років має бути капітальний ремонт. То, як кажуть, є міжремонтні сроки. Всі міжремонтні сроки пружні. В зв'язку з тим, що немає коштів. Нема коштів, такі чинники. І то призвело тепер до такого, що спостерігаємо по цілій області майже, можна сказати, такий ямковість на покриттю. З кожним роком дорожнє полотно всується, тому на ремонт доріг потрібно дедалі більше грошей. Коштів, які виділяють, катастрофічно не вистачає. Центральну дорогу в Віршаві можуть відремонтувати зусиллями міської ради, як тільки дозволять погодні умови. Перша частина – це поточний ремонт, щоб люди їздили. І друга частина – це капітальний ремонт. Це, щоб люди на 10 років забули, що таке ямковість на дорогах. Так от, першу частину – це буде робитися в найближчий час, тільки дозволять погодні умови. Якщо коштів не буде у облавтодора,
Ми, безумовно, на сесії піднімемо це питання, ми дамо на поточний ремонт, безумовно, виділимо і власні кошти. Але і запроєктуємо капітальний ремонт доріг, якщо вони нам дадуть згоду. Кошти на капітальний ремонт дороги місто може виділити тільки після об'єднання громади, коли бюджет поповниться додатковими надходженнями. Що стосується інших доріг району, капітально в цьому році планують відремонтувати тільки 3 автошляхи, якщо, звичайно, гроші, які обіцяють на ремонт, автодор таки отримає. Прогнозують на 3 участки доріг з фонду державного регіонального розвитку на Заріччя. Заріччя Довгоє і Берегово-Кам'янської. Якість доріг залежить від того, як їх утримують, особливо в зимовий період. У місцевих службах автомобільних доріг для належного утримання автошляхів немає ані техніки, ані кваліфікованих робітників. Якщо ситуація не зміниться, то доріг тут не стане взагалі. На Закарпатті є регіони, де бездоріжжя – одна із основних причин занепаду. В Ущорній – селищі, що прагне розвивати туризм, автошляхи чи не в найгіршому стані, але шанси на їх відновлення є. Деталі у сюжеті. Тячівщина має всі шанси, щоб відновити свою туристичну привабливість. Проте з такими дорогами це нереально. Бо навіть прекрасна природа цього регіону не здатна компенсувати водіям стрес, а головне – витрати на ремонт автівок після стількох кілометрів суцільного бездоріжжя. Зрозуміло, що не кожен турист прагне настільки пізнати регіон, щоб залишити там частину свого транспортного засобу. І як наслідок, потік відвідувачів з кожним роком зменшується. Привабити та познайомити мандрівника з Тячівщиною намагаються проведенням різноманітних змагань з гірськолижних видів спорту. Проте гарні враження псуються в процесі добирання та від'їзду. Дорогу треба сюди. Буде ще наше тільки туризму тут. Ні один турист не хоче приїхати, тому що дороги немає. А не тільки туризм. І нам вже, як каже, важко добиратися до районного центру. Любі питання якісь. Зараз одна дорога до Тячева займає у нас годину-півтора їхати до Тячева по цій дорозі. А тепер зима була така, вже давно таких не було. І льди, і то все. Хоча дороги чистилися, але все одно доїхати було дуже важко. Зі слів селищного голови, проєктно-кошторисна документація на ремонт дороги вже виготовлена. Залишилось виділити кошти. Це з березня, кінці березня місяця. Кошториси вже всі готові. Вінницькі проєктанти зробили. Кошториси вкращені, там йде до зараз почти до 10 сантиметрів асфальта. Вартість кошторису, щоб на дорогу зробити, треба зараз 13 мільйонів. Це від межі Красної до Ущорної. Єдине, на чому наполягають як місцеві жителі, так і депутати, щоб кошти виділили не наприкінці року, коли вже немає ні можливості, ні часу проводити ремонтні роботи. Писали звернення до Геннадія Геннадійовича, щоб чим скоріше виділити кошти, бо інколи буває, що осінню виділяють, а у нас тут сніг вже випадає. Так було в минулому році, що коли прийшли кошти, то вже почти в снігові робили. Ще одне питання, на яке варто звернути увагу підрядники. Організації, які готові відповідати за свою роботу і дати гарантії, не так багато. В даний момент є один підрядчик у нас, що виконує нам ці роботи. Він не успіває. Казали, в тому році, що дадуть якогось ще одного підрядчика. Дали підрядчик неякісно, бо зробили були украсно, люди бачили. У будь-якому разі на цьому тижні у фонд регіонального розвитку проект дороги потрапить. Зі слів Усть-Чорнянського селищного голови, в ОДА обіцяють кошти. Тож варто сподіватися, що автошлях європейського зразка у цьому регіоні з'явиться. В Ужгороді разом із асфальтом зникли 4 мільйони гривень. Причина розбитих доріг традиційно запевняють комунальники – сувора зима і різкі перепади температури. Це, мовляв, підтвердили і спеціалісти. Тож, мороз та сніг разом із асфальтом знищили і 4 мільйони гривень. Саме кошти платників податків витратили стільки у Ужгороді у 2016 році на ямковий ремонт. Наші журналісти перевіряють стан доріг після зими по всій області, тому у підсумковій програмі розкажемо більше. Інтенсивні дощі, що прийшли на Закарпатті у середу 1 березня, спричинили різке підняття води у головних водних артеріях. У річці Латориця вода вночі піднялася на 70 сантиметрів і зараз повільно йде на спад. Виходу на заплаву немає, за винятком Ужгородського району між селами Великі Геївці та Тисаактелек. У річці Уж вода протягом ночі піднялася на 1,25 м, а зранку пішла на спад. Виходу на заплаву теж немає. У річці Тересва пік підйому був зафіксований на рівні 1,5 м. Зранку вода поступово пішла також на спад. У річці Боржава вночі вода піднялася на 80 см, а сьогодні протягом дня у районі села Верхні Ремети Берегівського району очікується підняття до 1,5 м без виходу води на заплаву. У річці Тиса поблизу Тячева
вода піднялася на 70 сантиметрів. Протягом дня на кордоні із Румунією очікується підняття води до 1,5 метра. Підтоплень дворогосподарств чи сільгоспугідь внаслідок учорашніх дощів немає. Однак 6 березня через інтенсивні дощі на Закарпатті очікується формування нової паводкової хвилі, набагато потужнішої за теперішню. Жителям Іршавщини, які постраждали від лютневого паводку, виділили 1 мільйон гривень допомоги. Про це поінформував голова РДА Олександр Горін на засіданні районної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відповідно до пропозиції громад, кошти розподілять між постраждалими жителями села Бронька. Крім того, винесли на розгляд питання функціонування шлюзу на річці Синявці, що потрібно ліквідувати. Цього року під час льодоходу тут утворився льодовий затор. Більше 200 тонн отрутохімікатів залишилося у спадок селу Рукосовище на Хущині. Вже майже 30 років хімікати, що тут зібрали ще за радянських часів, продовжують загрожувати жителям села і не тільки масштабною екологічною катастрофою. Сергій Фонмін побував на місці, він і розкаже більше. Щойно пройдуть рясні дощі та починається танення снігів, як у Рокосові, виникає небезпека техногенної катастрофи. Справа в тому, що за моєю спиною знаходяться цистерни, в яких знаходяться дуже небезпечні отрутохімікати. Через велику воду вони потрапляють у потіки та річки, які несуть їх у головну водну артерію Закарпаття, у річку Тиса. У безпосередній близькості до місця розташування отрути проживає 5230 чоловік. Та не лише ці люди наражаються на небезпеку. Місце поховання отрутохімікатів, якщо його так можна назвати, нікуди не годиться. Старі цистерни геть проіржавіли і із них постійно витікає небезпечна речовина. Рокосівський сільський голова каже, проблема не нова і вже давно на слуху у київських чиновників. Однак вирішувати її і рятувати людей, які практично живуть за 500 метрів від зони відчуження, ніхто не збирається. Експертизу проводили Харківський інститут екологічний, проводив експертизу, і там було доказано, що в ґрунтах є у 200-300 разів перевищує норму міст цієї хімічної речовини на тих ґрунтах. Так що то є, як кажуть, пестициди різні. У Міністерстві екології стверджують, грошей на вирішення проблеми просто немає. До прикладу, аби утилізувати хоча б 1 тонну хімікатів, зараз потрібно витратити 30 тисяч гривень. В бочках на сьогодні зберігається 225 тонн речовини. Є якби ймовірність, що десь ці всі хімікати попадуть в ґрунти. У нас є, там протікає рядом річка Гашпарка, яка впадає у наш потічок сільський, а сільський потічок впадає в Тису. Так що, якби, я думаю, що то немала загроза як екологічної ситуації в нашому, взагалі, не то що районі, а можливо, десь і тим державам відправимо якийсь подарунок. Востаннє проблемою займалися ще у 2012 році, коли Мінекології перерахувало гроші на вивезення частини відходів. Тоді утилізували 120 тонн за ціною 23 тисячі гривень за 1 тонну. На зустріч ніхто не йде, всі впираються все в кошти. Будуся повторювати, якби у нас вже реалізовано було там 120 тонн, вони ті, то ще більш небезпечні були, значить, тись ми реалізували, вивезлися в Польщу на утилізацію. Як би там не було, і проблема залишається, і нікуди сама собою не зникне. Тому, аби врятувати людей, а їх сьогодні потрібно саме рятувати, адже жити із поруч цим захороненням з кожним роком стає все небезпечніше, потрібно починати діяти вже сьогодні. У січні понад 2000 жителів Мукачівщини отримали меддопомогу у закладах міста. Так, у міському комунальному закладі ЦРЛ у стаціонарних відділеннях перебувало 630 хворих, загалом майже 5 тисяч ліжкоднів. Середня вартість ліжкодня становить 379 гривень. Амбулаторні заклади Мукачева протягом цього часу відвідало понад 1500 жителів району. За цей час місто витратило на лікування мешканців району 2 мільйони 181 тисячу гривень. З них витрати на заробітну плату становлять 1 80 тисяч, на медикаменти – 258 тисяч, харчування хворих – 50 тисяч гривень, 70 тисяч використано на оплату послуг, крім комунальних та придбання матеріалів, миючі, канцтовари та інші розхідні матеріали.
Про це повідомили у Мукачівській міській раді. Тим часом у районі скаржаться, що жителі Мукачівщини і надалі відмовляють у безоплатному лікуванні у Мукачівській ЦРЛ. До слова, на потреби ЦРЛ район спрямував 26 мільйонів субвенції, ще 4 мільйони спрямували на ці потреби на останній сесії Мукачівської районної ради. Тим часом у місті, вочевидь, вважають, що ця сума недостатня для надання меддопомоги жителям Мукачівщини. В Україні стартував місячник боротьби з туберкульозом. Скільки хворих на цю недугу на Закарпатті та більше про забезпечення ліками хворих у сюжеті. Україна входить у п'ятірку країн, де найвищий рівень мультирезистентного туберкульозу. Наразі ця проблема залишається однією з найскладніших. Зокрема, й на Закарпатті у 2016-му захворюваність сягнула майже 61 особа на 100 тисяч населення. Але найбільшою проблемою є вдвічі більший показник захворюваності на туберкульоз серед дітей. За останні 20 років такого рівня захворюваності ми не мали. В минулому році у нас зафіксовано, захворіло 17 дітей на локальні форми туберкульозу. Однозначно причиною цього є майже дворічна відсутність вакцини БЦЖ в нашому краї. І якщо ви пам'ятаєте, в 2015 році взагалі рівень вакцинації був біля 35%. Як відзначає Василь Скрип, сьогодні в області якість надання первинної медико-санітарної допомоги на низькому рівні, а відтак і рівень виявлення хвороби на первинному етапі. Та навіть попри це статистика смертності від туберкульозу значно знизилася. Більше того, Закарпатська область – єдина в Україні, яка забезпечена медикаментами на всі 100%. Ми залучили додатково, без нашої квоти, з глобального фонду 13,9 мільйона гривень. Це медикаменти, це друга лінія, це препарати другого ряду. Найбільш дороговартісні. На сьогодні ми маємо проблему лише з одним препаратом, так званий капріоміцин, який ми маємо у закладі на один місяць. І надіємося, що про це ми вже повідомили Центр по контролю за туберкульозом, Міністерство охорони здоров'я, і чекаємо перерозподілу також. Для уникнення тенденції до збільшення захворюваності на туберкульоз в області вже прийнята цільова соціальна програма на 2017-2021 роки. З цих коштів на поточний рік на профілактику, діагностику та лікування недуги передбачено виділити 6 мільйонів гривень. Це становить майже 50% від загальної суми, затвердженої програмою. На Закарпатті затримали водолаза у гідрокостюмі, що перепливав Тису на кордоні із Румунією. Прикордонники відділу Великий Бичків Мукачівського загону затримали 19-річного хлопця. Той відстежував рух прикордонних нарядів. Для з'ясування усіх обставин правопорушення затриманого доставили до прикордонного підрозділу. Правову оцінку діям правопорушника та вид стягнення визначатиме суд. У Берегові фура влетіла у паркан та зруйнувала систему стічних вод. Увечері 1 березня вантажівка влетіла у паркан приватного будинку на вулиці Міговка. Тож габаритні автівки продовжують іти через прикордонне місто, незважаючи на заборону руху. Деякі навіть зносять нові обмежувачі, що встановлені у місті, інші стають винуватцями небезпечних ситуацій, розбивають дороги та будинки місцевих. Про цю проблему наш канал уже розповідав неодноразово. Як відомо, через перекриття старого аркового мосту у центрі міжнародні вантажівки рушили бічними вулицями. Розвиток деревообробних підприємств, додаткові надходження до місцевих бюджетів, збільшення робочих місць. Такі позитивні зміни вже почали відбуватися із введенням мораторію на вивіз за кордон лісу-кругляка. Підприємці кажуть, розвивати цю галузь України необхідно, адже ліс – чи не головний ресурс області. Якої думки підприємці про можливу відміну мораторію, дивіться далі. Якщо раніше це деревообробне підприємство працювало лише на 30-40% від своєї потужності, то віднедавна ситуація покращилася. Обсяги виробництва виросли в два рази. Тут відкрили новий цех, розповідає місцевий підприємець Андрій Попович. Відколи ввели мораторій на вивіз лісу кругляка, вдалося збільшити обсяг робіт і залучити більшу кількість працівників. Це є вже готовий продукт, який буде поставлятися в Німеччину. Який і поставляється, і буде поставлятися в Німеччину. До дії мораторію про такі замовлення навіть не було й речі. Відповідно, за останній рік заробітки значно зросли. Адже вдалося вийти на європейські ринки. Ящики для яблук купують німці, піддони – італійці. Гранули для опалювання будинків поставляють до Угорщини. Гранули ми виробляємо з тирси. Це є новий вид біопалива, який поставляється на Італію, на Венгрію і зараз почає працювати внутрішній ринок.
Та попри позитивні зміни, сировини все ж катастрофічно не вистачає. На ліс-кругляк великий попит, а судячи з усього, він буде лише зростати. Та якщо заборону на вивіз необробленої деревини відмінять, впевнений, доведеться підприємство закривати. Адже весь ліс буде йти за кордон. Якщо не буде працювати мораторій, у нас не буде справедливого ринку. Поступить телефонний дзвінок з Києва чи звідки, от стільки маєте відвантажити кругляка. А нікого не буде цікавити, чи мають роботу підприємства, чи працюють, чи не працюють. Скаржиться на нестачу сировини і на інших місцевих деревообробних підприємствах. Сировиною є проблема. Не є постійно сировини, і один раз в квартал лише проводяться торги, і не знати, скільки закупимо. Однозначно, що сировини не вистачає, думаю, йде неправильний розподіл. Ви розумієте, якщо сьогодні є дефіцит, ну а якщо відмінять, то він буде в два рази більший, а можливо і в три рази. Міжгірський район можна вважати показовим. Він відображає реальну статистичну картину занепаду деревообробної галузі в країні за останні роки. Переконані як експерти, так і місцеві підприємці. Цей наш маленький район мав на 1 січня 2000 року 3200 робочих, зайнятих в промисловості. Промисловість складала лісопереробка. Потім почалася ера експорту круглого необробленого лісу. І поступово на 1 вересня 2009 року лишається 371 робочий, зайнятий в промисловості. Такі наслідки експорту круглого лісу. Підприємці кажуть, розвивати деревообробну галузь в краї просто необхідно, адже ліс ще не головний ресурс області. Відміна мораторію призведе до фатальних наслідків для українських деревообробників, які тільки в останній рік почали ставати на ноги. Резонанс у Хусті спровокував до дій. У Хустській міській раді говорили про правопорядок у місті і боротьбу із злочинністю та наркотиками. Відтак провели розширене засідання відповідної комісії за участі депутатів, силовиків, освітян, духовенства та громадськості. У результаті спільно винесли пропозиції, в яких окреслили наступні дії міської влади, аби ситуацію змінити на краще і попередити або ж взагалі викорінити злочини у Хусті. У числі пропозиції і створення муніципальної поліції, і патрулювання спеціальних груп у нічний час. А втім, далі у подробицях. Стартувало засідання із виступу Хустського міського голови. Володимир Кащук запевнив присутніх, що особливу увагу відтепер звертатимуть на виховання дітей, яке залежить не лише від родини. Обговорили і непросту ситуацію, у тому числі і тему наркотиків. Йшлося й про те, що нема де проводити дозвілля, відтак молодь шукає розваг на власний розсуд. На цьому полі в США сидять такі сключені хлопчики, мальчики, дівчатки, всі гарні діти. Всі, мабуть, від хороших сімей і чекають, поки принесе, тому що не хочу вам одну фразу, яку чула там, не хочу, і кольоса чую, і що умре тут до 5 годин, доки не принесу, чую. Де наша міліція? Де наш участковий? На засіданні озвучили і конкретні місця, де, ймовірно, розповсюджують та вживають наркотики. Поліція пообіцяла перевірити негативну інформацію, яка є у вільному доступі в інтернеті. Виховання на негативі може породити тільки негатив. Так ось, 25 років незалежності України, ми показуємо тільки негатив. Що в нас у Хусті змінилося? Та нічого, у нас немає того. Котра з наших дітей на сьогоднішній день знає, що у Хусті є. Майже нічого. Ми одне дію США райони, у нас є міське дію США, і де діти ходять і змагаються, і займають прекрасні місця. Василь Мочарник розповів, що у місті діють гуртки, є центри позашкільної роботи, мала академія наук, бібліотеки, школи мистецтв, спортивні та танцювальні клуби тощо. Барів та ресторанів у містах вдосталь, а от закладів для змістовного дозвілля замало. Я хотів почути цифру, наскільки місць зараз є розраховані безкоштовні гуртки для дітей і скільки є дітей в Хусті. Тобто, який відсоток покриття тими гуртками, тими спортивними секціями? Дивіться, я вам скажу. Куди би діти могли прийти? Значить, у Хусті є учнів 4400 учнів. Із них 57% залучено до гуртків. Говорили на зустрічі і про співпрацю школи з правоохоронцями. Коли вашу цю структуру у міліції прикрили, у новоствореній поліції, поки такої структури немає, яка би мала працювати із дітьми, сказали, що не співпрацюємо зовсім, ні, не можу. Є молоді участкові. Ішла мова безпосередньо про дітей, які скоїли злочин. Наразі найбільше постраждала репутація третьої школи, де вчилися ці діти.
Я не хочу знімати себе вину з адміністрації школи, з класного керівника. Нас звинувачує в тому, що ми даємо позитивну оцінку учням. Ми взяли свою справу наших дітей, подивилися їхню характеристику. Хороші діти. Я взяв тепер Тамару особову справу. Вона перших трьох класів була відмінницею, п'ятому відмінницею, шостому ударницею. Да, спустився трохи в восьмому класі, мала одну шістку. Но в дев'ятому класі неї середній бал був приблизно 8 балів. Були пропозиції посилити охорону у школах і вести відеонагляд хоча б за подвір'ям освітніх установ. На перспективу збираються провести і круглий стіл із духовенством міста за участі батьків та дітей, провести позачергову сесію міськради і заслухати звіт про роботу правоохоронних органів. Планують також провести відпрацювання щодо розповсюдження наркотиків. Ну, я думаю, що тут правоохоронні органи повинні зробити докорінний перелом у цій ситуації, і інакше це буде лихо, яке тут не буде, так би мовити, сьогодні одна дитина, друга, третя, зараз кожного з нас може бути дитина опинитися в цьому. Тут повинен бути цілий комплекс на рівні держави, міста, області. У Виноградові поблизу одного із міських дитячих садочків у відкритий каналізаційний люк упав собака. Аби витягти тваринку, директор дошкільного закладу викликала на місце події рятувальників. Прибувши за викликом, бійці УДСНС витягли пса із каналізаційної шахти за допомогою мотузки. Що таке стрілецька зброя? Як діяти у разі артилерійських ударів? Про події на Майдані та в зоні АТО розповідали дітям військові. Закарпатські бійці провели урок патріотичного виховання для учнів Мукачівської ЗОШ номер 2. І школярі, у свою чергу, підготувалися до зустрічі із військовими. Більше дивіться далі. Розпочали відкритий урок традиційно з державного гімну України. Почуття патріотизму, любов до свого народу, його історії та культурні цінності – саме це показали учні у програмі невеликого концерту. Співали пісні та декламували вірші. Земля родить, так охот, наче пісня соловін, мова ніжна і співоча. До такого роду відкритих уроків бійці Збройних сил України ставляться позитивно. Кажуть, діти творчо підійшли до програми. Такі уроки потрібно проводити для того, щоб діти вже з малих років усвідомлювали, що Україну треба будувати, потрібно з самого початку розуміти, що в ній відбувається, що потрібно міняти, тобто якось так. На учнів чекав сюрприз. Їм показали відео, як бійці готуються до ворожого нападу, як захищають нашу землю та з якою технікою працюють. Декілька відео про бойову техніку, і у учнів виникає багато запитань, на які військові радо відповідали. Нам розмовляє швидкість до 70 кілометрів. Школярі теж підготували військовим сюрприз, намалювали малюнки та передали їх військовим на згадку про них. Батьки для військових зібрали речі першої необхідності – засоби гігієни та продукти. Це були подарунки, які ми зібрали за допомогою батьків, учнів. Все, що потрібно нашим солдатам на передовій. І одноразові станки, зубні пасти, щітки, серветки, сухі серветки, мило. Все, що потрібно. Деякі дітки принесли їм невеличку консервацію, дуже смачну. Я думаю, що це все їм згодиться. Військові по закінченню уроку подарували класу державний прапор України із підписами бійців. Першого військового підкопного батальйону. Я думаю, він буде чудовою прикрасою вашого класу. Фотографія на пам'ять та вільне спілкування вже на перерві, адже у малюків залишилось чимало питань. І висновок, щоб захищати вітчизну, потрібно бути міцним, здоровим і витривалим. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 2 березня. І вже завтра у часі ви побачите. Виставка-конкурс «Науково-технічна творчість. Не хочуть переселятись. Проблеми жителів Солотвина». Перші результати – переваги децентралізації.
Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Ці та інші новини дивіться на нашому каналі у мережі YouTube та у соціальній мережі Facebook. На все добре!